Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Говоримо про економічні підсумки року. Гостем нашого ефіру є економіст Всеволод Степанюк. Пане Всеволоде, вітаю вас у нашому ефірі. Отже, цей рік 2018 був економічно непростим для України, так чи інакше. Ми його завершуємо з ухваленим вчасно бюджетом і з отриманим траншем Міжнародного валютного фонду. Хочу почути, власне, ваше бачення, ваші підсумки з приводу економічних показників 2018. Ну, я б не сказав, що цей рік був дуже важкий. Цей рік якраз був такий нейтральний і відносно спокійний в економіці. Тобто навіть можна сказати і стабільний? Я б сказав навіть і стабільний, тому що нічого не відбувалося кардинального на політичному полі, не було особливих загострень, ну, можливо, тільки під кінець року було загострення політичне. І тому рік пройшов більш-менш спокійно, як в мирній країні. Тобто було деяке зростання, воно носить, в принципі, поганий характер, бо воно відбулося за рахунок збільшення імпорту в Україну, а не за рахунок якихось внутрішніх чинників. Але все ж таки дещо зростали там номінально зарплати. І, в принципі, рік був відносно стабільний, відносно курсової, скажімо так, політики і так далі. От відносно курсової політики хочеться почути ваші прогнози на наступний 2019 рік. Адже, ми задоволені власне тим, що в такому, знаєте, стабільному темпі завершуємо цей рік із стабільною гривнею. А чого не скажеш про кінець 2017 року? Чи можна очікувати, що і в 2019 році гривна буде стабільною? Чи є для цього певні стимули? І чи може гарантувати транш Міжнародного валютного фонду певну стабільність гривні? Ну от я якраз це і хотів розказати, тому що, не дивлячись на відносну стабільність, таку, яка здається, що стабільна економіка, на самом ділі негативні процеси в структурі економіці вони посилювалися. Ми бачимо, що вже за 10 місяців цього року негативний баланс торгівлі товарами, зовнішній баланс, він уже мінус 8 мільярдів доларів. Тобто на кінець року це буде десь мінус 9 мільярдів доларів, якщо не більше. А що зумовлює цей негативний баланс? Що от впливає? Якраз оця кредитна політика, вона і зумовлює цей негативний баланс. Тобто ніяких передумов для того, щоб гривня була стабільна, саме економічних, фундаментальних, немає. Ця стабільність, вона підтримується штучно кредитами, запозиченнями уряду під надвеликі відсотки і всіми оцими монетарними засобами, там урізання соціальних стандартів, підвищенням комунальних тарифів. Оце все і забезпечує стабільність. Тобто стабільність забезпечується за рахунок зажимання удавки на шиї українських громадян, а не за рахунок розвитку економіки. Я колись там в 2012-2013 році надзвичайно критикував уряд того ж Азарова і тодішню політику Нацбанка, що вони тримали всіми засобами курс 8. Ну, не було передумов для курсу 8. Ну, економічні передумови тоді були десь на курс там 10-11, ну не на 8. Тобто тоді штучно стримувалися, зараз також абсолютно штучно стримується курс. А якби штучно не стримувався, то яка б могла бути межа? Я вважаю, що курс збалансований тоді, коли немає дефіциту зовнішньої торгівлі. Оце і є показник збалансованого курсу. Якщо є дефіцит зовнішньої торгівлі, то гривня є переоціненою валютою. От і все. А у нас він зростає. Так, у нас от зростає якоби експорт, але імпорт зростає десь відсотків на 5-6 швидше, чим той же експорт. І це дає зростання негативного сальдо. Його чим покриває уряд? Зовнішніми запозиченнями. Тобто він фактично на надважких умовах бере гроші для того, щоб підтримувати цю штучну стабільність. І це є основним негативом цієї політики, яка проводиться, точніше, політики, яка проводиться урядом. Економічною політикою це назвати дуже важко. Всеволоде, тут паралельно виникає питання. От, власне, імпорт в показниках швидше росте, чим експорт. Оця програма і навіть законопроект, якщо я не помиляюсь, у першому читанні від радикалів було ухвалено «Купуй українське, споживай українське». Може покращити ситуацію? Чи це все ж таки така популістична ідея? Ну, якщо на ринку харчів у нас є що купляти українське, то на рівні в секторі промислових товарів українського практично нічого немає.
Немає ні одежі в достатній кількості і якості, ні електроніки, нічого. Тому, а що купувати українське? Потрібні інші програми, потрібні програми по створенню українських виробництв, а уряд цим взагалі не займається. Він займається тільки розподілом бюджетних коштів. Ну, власне, сьогодні потрібно говорити про створення продукту із доданою вартістю, а не вироблення сировини і продаж. Абсолютно її вірно, але для цього потрібно мати якісь програми по створенню подібних виробництв. Такі, хоча б, ну, я вважаю, що для України гарна модель – це модель Китаю. Із його особливими економічними зонами. Але ну, уряд повністю якби, просто виконує побажання Міжнародного валютного фонду, Євросоюзу і нічого не робить. Тобто, а при всіх, ну, і уряд базується ліберальною теорією, що ринок все розставить по місцям. Але ринок, на ринку дійсно виживає сильніший. І хто сильніший? Німецьке підприємство чи українське? Німецьке, яке має кредит під 4-5%, чи українське, яке має кредит під 25%? Німецьке, яке платить раз на рік податки, чи українське, де податкова система така, що керівництво тільки займається. Тобто, потрібно створити певні пільгові умови, власне, для українського виробництва, для українських підприємств. Абсолютно вірно. Потрібно денонсувати ті договори, які забороняють Україні створювати пільгові умови. От в чому питання. А Україна, ну, перетворюється в таку собі сировинну базу для розвинутих країн. І знову ж таки, бюджет, якщо знову повернутися до бюджету, то ну, інфляція там 7,5%, ну, це можна тільки посміятися з цих показників. І ці, всі показники, вони не відповідають дійсності. Навіть уже МВФ і Національний банк вже знизив прогноз росту економіки на наступний рік України. А у нас в бюджеті закладено 3. А вже МВФ вже знизив до 2,8%. І, мабуть, ну, буде знижувати речі, і далі. Стосовно показників ВВП, от 2018 рік пройшли на рівні 3%, і 2019 рівні уряд також у бюджет заклав той же рівень. Що це означає, власне, поясніть як економіст, що на тому ж самому рівні економіка буде розвиватися, тобто ми не закладаємо економічного зростання, не бачимо? Ну, це значить, що вона буде не розвиватись, а й далі відставати від всіх інших країн світу. Тому що зростання світової економіки буде більше 4, по-моєму, 4,2 прогнозується Світовим банком зростання світової економіки. Тобто 3 – це подальше відставання. Але 3 разом з тим – це реальні показники, наскільки я розумію. Потрібно дивитись, за рахунок чого зростає економіка. Якщо за рахунок торгівлі, чи там надання послуг по транспортуванню газу, то це, я б не сказав, що це зростання за рахунок послуг. А от промислового зростання ми, на жаль, не бачимо. Тому головне – це реальний сектор економіки, який створює висококваліфіковані і досить високооплачувані робочі місця. А сфера послуг – це, ну, сьогодні вона є, завтра замовника немає і нема. Тобто це така, це ефективне зростання фактично. А от, власне, з приводу реальної сфери економіки, як ви оцінюєте можливості української промисловості, українських підприємств, українського бізнесу розвиватися за нинішніх умов? Дуже погано я оцінюю перспективу. Активи українського бізнесу. Чому? Тому що, ну, по-перше, інвестори зараз не йдуть в країну, тому що українські підприємства, ну, скажімо так, вести бізнес на території України гірше, ніж на території інших країн. Це пов'язано, як я вже сказав, і з високими ставками кредитування, і з досить жорсткою податковою системою. Причому ставки у нас податкові низькі. На самом ділі в Європі вони значно вищі. Да, вони низькі, але сама система адміністрування, вона, ну, нормальну людину вона не влаштує, коли там кожен місяць і кожен квартал потрібно йти на поклон до податкової інспекції. Тобто сьогодні мова має йти саме про спрощення цієї системи податкової системи адміністрування. Ну, по-перше, про спрощення. По-друге, от скільки у нас уже, який уряд вже говорить, що потрібно, щоб це була сервісна служба податкова, а не каральна. Тобто з податкової потрібно забрати каральні функції. Тоді ні для кого не секрет, що податкова використовується в тому числі і для конкурентної боротьби з конкурентами, тобто і так далі. Тобто податкова, яка має каральні функції, ну, в такій країні бізнес не буде працювати нормально, ніколи.
Але разом з тим, от економісти говорять про те, що транш МВФ стало таким зеленим світлом для інших країн, власне, що вони можуть співпрацювати з Україною, інвестувати свої кошти. Це абсолютно неправда. Чому? По-перше, МВФ припинив програму розширеного фінансування, по якій він мав надати нам значно більше коштів, ніж по новій програмі «Стендбай». По новій програмі «Стендбай» це 3,9 мільярди за 14 місяців дати в кредит. І якраз ми ці, по-моєму, там майже 3,9 мільярди за наступний рік маємо повернути Міжнародному валютному фонду. Тобто це йде звичайне рефінансування для того, щоб ми в той же рік ці гроші йому й повернули. Чи могли ми обійтись без цих грошей? Могли, тому що у нас в резервах було 18, а за наступний рік нам треба віддати 9. До того ж, Національний банк постійно на міжбанківському ринку викуповує в населення там 2-3 мільярди доларів. Тобто є, скажімо так, перспектива до зростання чистих резервів. Хоча чисті резерви в нас маленькі, десь там трошки менше 7 мільярдів. Це ті, що належать Україні. Все інше – це кредитні гроші. І більша Але частина... разом з тим, ці кредитні гроші ми отримали під низький відсоток. Це найнижчий відсоток Міжнародного валютного фонду. Це не зовсім так, тому що з одного боку, буцімто, відсоток низький. Але це ж не в грошах даються кредити, а в так називаємих спеціальних правах запозичень, СДР. І цей СДР, він постійно зростає по відношенню до долара, до євро. Тобто, якщо брати кумулятивний відсоток, то він буде не такий вже й низький. А от ті умови, які ставляться, там, підняття тарифів, там, фактично там, проведення інших антисоціальних речей в Україні, то вони досить важкі. Де ж це дешеві гроші? Це дуже дорогі гроші. Тим більше гроші МВФ – це коли, ну так, щоб пояснити слухачам, вам дають 100 доларів, і ви з ними не маєте права нічого робити взагалі. От вони мають у вас там 2 роки пролежать. Потім ви маєте поповнюємо їх... золотовалютні резерви. Потім ви ці 100 доларів можете тільки повернути тому, хто їх дав, але ще доплатити свої там 8 за те, що вони у вас просто лежали мертвим грузом. Якщо брати рейтингові агентства, то в жодному рейтингу там конкурентоздатності економіки, інвест-привабливості немає такого пункту, як співпраця з МВФ. Навпаки, якщо країна співпрацює з МВФ, то це там настільки погано, що звідтіля треба потрібно тікати, а не навпаки туди інвестувати. І ми бачимо, між іншим, це і по реальним інвестиціям в Україну. Добре це тільки для фінансового сектору. От для фінансового сектору це добре, тому що прогнозований курс, і вони на цінних паперах держави, вони можуть спокійно заробляти собі прибутки. Тобто, по суті, цей прогнозований курс, про який ми вже згадували, ми можемо отримати прогнозованим, стабільним і протягом 2019 року за рахунок цього міжнародного трансу. Думаю, що ні, тому що у нас в наступному році, скажімо так, дві події, які пов'язані з виборами. Дві виборчі кампанії? Да, з виборами. Як вони можуть впливати на курс гривні? Дивлячись, хто знову ж таки переможе на виборах, але якщо влада все ж таки буде мінятися, то програвша сторона буде панічно виводити кошти з України. І ну, я надіюсь, що 2014 рік вже не повториться, тому що там врахували досвід цього 2014 року, і Національний банк тепер не може там направо і наліво роздавати рефінансування. Ну, що і було основною причиною девальвації гривні такої глибокої в 2014 році. Але все ж таки, коли люди будуть виводити значні кошти з України, за межі України, то ну, жоден кредит МВФ не допоможе стримати курс, тому що, скажімо так, потреба в доларі буде дуже велика і в інших валютах. Ну, а загалом, якщо говорити про позитивні підсумки економічного року 2018-го, на чому ви акцентували би свою увагу? Ну, позитивні висновки які? Ну, не стало гірше. Це вже позитив. Але, знову ж таки, немає жодного, жодних надій на те, що уряд кінець кінцем почне займатися економікою. Тобто він займається чим угодно, економікою він не займається. Це модель 19 століття. І ми бачимо, як Україна із 21 століття прямує в 19, так сказати, дуже швидкими темпами. Що маєте на увазі займатися економікою? Проводити реформи? Ні. Уряд має займатися економікою.
Ну, це дуже довго пояснювати, що це таке, але перш за все, він має дбати про те, щоб в Україні будувались нові заводи. Це різні є схеми, як це зробити, але уряд не робить це по жодній схемі. Він думає, що це буде робити бізнес. Ні, бізнес в Україні нічого робити не буде, тому що тут ну, не найкраща ситуація для бізнесу в світі. Я, наприклад, можу вам поставити деревообробні підприємства, які відкриваються. Ні, ну це смішно. Від космічної держави до деревообробної держави. Ну це навіть не вважається. Колись є в класичній літературі економічний такий приклад, що ну, щоб продемонструвати, як може зростати ВВП. В одній невеличкій африканській країні ВВП зросло за рік на 70%. Це було десь в 60-х роках. Всього-навсього французи побудували одну мебельну фабрику. Тобто, якщо нічого немає, тобто база порівняння низька, то да, та щось побудували там, навіть деревообробну, це вже щось дає. Але все ж таки не потрібно забувати, що Україна це космічна держава, і хизуватись тим, що ми обробляємо деревину, а не купуємо її за кордоном. Тобто ми ріжемо свій ліс для того, щоб заробити кошти. А нормальні країни цього не роблять. Спробуйте в Польщі чи в Швейцарії зрубати дерево. Там в тюрму посадять за це. А у нас це все нормально, і ми хизуємося, що у нас там деревообробне розвивається. Це признак колоніальної держави, якщо розвивається деревообробна промисловість. Це, Володе, а от, власне, добре, ми говоримо про відкриття нових підприємств, нового виробництва, створення нових робочих місць. В яких галузях сьогодні потрібно насамперед працювати для того, щоб ми говорили про економічне зростання? Ну, для того, щоб розуміти, в яких галузях... От ви про космічну згадали, реально повернутися? Дуже важко, але я ще поки що реально, але пройде ще 5 років і буде нереально, якщо ще буде 5 років такої політики, як зараз. Чому? Тому що люди від'їжджають, люди помирають, люди старіють. А нових фахівців, на жаль, українські вузи вже не дають. Тобто зараз фактично після вузу людина ще має майже з нуля навчатись на високотехнологічному виробництві. Потрібно, по-перше, у нас нема перепису, у нас немає якби даних, які спеціалісти ще залишились в Україні, де вони проживають. Тобто ми не Сполучені Штати, що тикнули пальцем і сказали, приїжджайте сюди працювати. У нас все ж таки виробництво потрібно розміщувати там, де люди живуть, а не навпаки. От, ну, потрібно, і знову ж таки, потрібно провести моделювання ситуації, що нам потрібно в найпершу чергу. Це все робиться на економічних моделях. Ну, я можу стверджувати, що економічне моделювання у нас десь припинилось так році в 98-му. Після цього жодного моделювання в Україні не проводилось. І ну, якщо Україна повернеться до науково обґрунтованих моделей розвитку, тоді вона буде розвиватися. А якщо вона буде тільки виконувати побажання МВФ там і моделі 19 століття, що ринок все розставить, ну ми й будемо в 19 столітті. Зрозуміло. Ну а от власне, щоб із 19 століття вийти і говорити вже про економічне зростання, фахівці говорять, що обов'язково потрібно задіяти потенціал української науки для того, щоб розвивалася українська економіка? Ну, знову ж таки, в порушення чинного законодавства українська наука майже не фінансується. От в чому питання. Так. І величезна проблема, що нові науковці, особливо в технічній сфері, це я також багатьох знаю, там біологів, там хіміків, вони працюють, навіть якщо і не виїхали назавжди, то вони працюють десь в Німеччині, там в Бельгії, Голландії, на якихось грантах. І вони тут не працюють, бо тут, що таке наука? Це ж не тільки платити зарплату, хоча зарплата також важлива, але це вкладення коштів в дослідницьку базу, це колосальні кошти на самом ділі. Тому що науковець не може працювати тільки з ручкою і з листком паперу. Ставку потрібно робити, але перш за все, от якщо навіть згадати, тут, скажімо, попередню нашу країну, це Радянський Союз. Коли в країні був голод, що фінансувалось в Радянському Союзі в першу чергу? Це освіта. Коли було 80% тотально неграмотного населення, і через 10 років населення стало тотально грамотне.
От що потрібно фінансувати, це освіта і медицина. Освіта, медицина, наука. Наука, так. А потім все інше, це вже, знову ж таки, питання моделей розвитку, питання, що ми хочемо будувати в Україні. Але якщо не буде нормальної освіти, а зараз її немає, зараз в школі вчать якусь, вибачте, ерунду, але не вчать те, що потрібно, то не буде нічого. Ну, принаймні, зараз тривають реформи і в освітній сфері, і в медичній сфері. Ну, чомусь погіршення ситуації у нас називають реформами. От після кожної реформи стає все гірше. Питання чому? Ну, а з іншої сторони, фахівці говорять, що потрібен час для того, щоб ми побачили певні результати після реалізації цих реформ. Завжди важко робити перші кроки до чогось нового. Ну, який час? Якщо, скажімо так, не останні чиновники Міністерства освіти кажуть, ми не розуміємо, навіщо в школі вивчати геометрію. Ну, якщо вони не розуміють, то вони профнепригодні просто. От і все. Тобто у нас іде, я ж кажу, вивчення чого завгодно, крім того, що потрібно. А потрібно сьогодні все ж таки моделювати українську економіку і виводити її вже на абсолютно нові рівні, відкривати нові підприємства, створювати нові робочі місця. Ну і взагалі нові фахівці потрібні для української держави. Я вам дякую. Всеволод Степанюк, економіст, був гостем нашого ефіру. І дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Не перемикайтесь.